To fai-ne panhanok, ta kohat umíe, То разом з колегою пара цвай, для кого сонце в небі і світить, і гріє. Хто як щось здибали, наливай львівські батяри, то вся наша родина, і яблуко від яблуні впало недалеко. Татуні з мамунями стілько ліжок розвалили би на Божий світ. Нас приніс лека бо ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто так от ми не вміє фезуляти, Поки сурми не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, бандити хулігани, стої голоти, людей не буде, а ми ся подивим, коли потреба стане, хто залізе в льоха, хто під кулі піде, львівські батяри, то вся наша родина. Яблукові в яблуні пало недалеко. Татуні з мамунями стійко ліжок розвалили би на Божий світ, нас принісли лека То ми хлопці з бандершта. Ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто так як ми не вміє фезуляти. Поки сурми не заграли, барабан не забив. Львівські батяри нігди не розбирали. Жити чи поляк. Аби був не фраєр, нас завжди єднала свята батярська воля. Хто хоче їй забрати. Тоді що зробиш, фає? Львівські батяри, ціла наша родина. яблуко від яблуні впало недалеко. Татуні з мамунями ті коліжок розвалили би на Божий світ. Нас приніс далека, бо ми хлопці з Бандерштату. Ходимо, Ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто так як ми, ми не вміє фездуляти. До... Поки сурми не заграли, барабан не забив. Ми хлопці з Бандерштату. Цією пісню Ходимо ми хочемо церкви, е, привітати захисників та захисниць Ніхто, України зі святом, спокровою. І, зокрема, чому саме ця пісня в моєму дитинстві і юності були люди, яких я чесно вважав ну м'яко м'яко говорячи розпиздяями, і під час коли почалася агресія у 2015 році, багато з них пішло добровольцями. Тобто не завжди то, що з то всередині. дякую тим людям. Якраз вони зупинили агресію, і ми зараз можемо співати пісню. В Україні, вільно. Чому? Хто? що виховало цих людей. Ходимо до церкви. Думаю, музика. дякую вам, захисники та захисниці.